подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. З обшуком до колег. Державне бюро розслідувань провело слідчі дії в НАБУ. Що шукали? П'яна допомога. В Івано-Франківську на виклик приїхала швидка з медиками та водієм на підпитку. Чи покарають? Дороге свято. Скільки нині коштує великодній кошик та чи будуть українці економити? Хитке крісло проти британського прем'єра. Знову змовилися соратники. Чи втримається Мей на посаді цього разу? Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів. За результатами виборів у другому турі перемогу здобув Володимир Зеленський. Його підтримали 73,22% виборців. Майже втричі менше голосів у нинішнього президента Петра Порошенка. Його результат 24,45. Понад 2% бюлетенів визнали недійсними. Остаточний результат ЦВК має оголосити після одержання протоколів із мокрими печатками від усіх округів, але не пізніше, ніж 1 травня. Парламенту у перший день роботи після виборів президента у роздумах передусім про подальшу долю Верховної Ради. Чи готуються нардепи до позачергових виборів та які завдання ставлять новому президенту? Про це далі. Спочатку олівчиком треба зробити такі лінії, придумати собі орнамент. Поки в кулуарах парламенту вимальовують орнаменти писанок, у сесійній залі визначають завдання для нового президента. Наразі змін фракційних кольорів тут не видно, та й самих нардепів небагато. Атмосфера пожвавилася лише з появою Надії Савченко. Я не буду ставати в опозицію. Буду продовжувати працювати народним депутатом, оскільки я давала присягу українському народові. Подальшого майбутнього політичного, так, я залишуся в політиці. Я буду не сама. В мене є моя команда, представники якої зараз поруч зі мною. Інших об'єднань поки що не створюють. Натомість у кожній фракції свій список вимог до нового президента. Для коаліції головне – збереження курсу країни. Президент зобов'язаний дотримуватись основного закону, де тепер чітко зазначено, що Україна прямує в НАТО і Європейський Союз. Ключове завдання новообраного президента – повернення окупованих територій і захист України від російської збройної агресії. Радикали тим часом переймаються тарифами. Коли новообраний президент і його команда кажуть, що не мають відношення до тарифів і до цін на газ, це не правда. Тому що президент має право скасовувати рішення уряду. І ми вимагаємо від новообраного президента перший свій указ скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. А в батьківщині воліють якомога швидше побачити нові кадри. Він повинен це почати робити вже завтра. Він повинен, ну, як мінімум, точно оголосити кандидатів на ті посади, які згідно з Конституцією номінуються президентом. Я маю на увазі міністра оборони, голову Служби безпеки, голову управління Національного банку, міністра закордонних справ, членів НКРЕКП, яких призначає, звільняє президент одноосібно, припустимо, частину членів антимонопольного комітету. Я чекаю всіх цих кандидатур для того, щоб побачити реальну команду Зеленського і почути їхні реальні програми. Разом з тим у кожній фракції говорять про дострокові вибори парламенту. Та поки що з вірогідністю 50/50. Мовляв, усе залежатиме від того, коли відбудеться інавгурація, оскільки розпустити парламент можна лише до 27 травня. Та якщо новий президент вступить на посаду раніше, буде час для перезавантаження. В період, коли передається зараз влада від одного президента до іншого, основну роль тут має зіграти, власне, парламент. Володимир Зеленський є достатньо недосвідченим президентом. Йому тільки потрібно буде сформувати нову команду, визначитися з курсом, ознайомитися з тим надбанням і з тими напрямками, з якими працював президент Порошенко і парламент. А тому спішити з розпуском цей парламент вважає її недоцільним. Є вже зареєстровані постанови від депутатів про те, щоб інавгурацію зробити раніше. І про те, щоб достроково припинити повноваження парламенту 8-го скликання. Якщо люди довірили вотом, висловили вотом довіри новому президенту, відповідно, треба дати йому можливість провести швидкі зміни. А це означає призначити нового генерального прокурора, нового керівника СБУ, міністра оборони, міністра зовнішніх справ і перепризначити, перезавантажити уряд. Якщо наш парламент не здатен
цих людей звільнити нинішніх і призначити ті кандидатури, які внесе новий президент, ну то парламент має йти на перевибори. Непрацюючий парламент, рівень довіри в 4% населення парламенту, громадян України, це головна підстава для того, щоб цей парламент пішов на свалку історії. Перед все, після того, як змінений президент, у нас нові завдання. І я вважаю, що у нас з'явився шанс вирішити питання, які турбують людей. Перш за все, це питання миру. І наша політична сила буде наполягати на тому, щоб це були відкриті переговори, офіційні, і з досягненням кінцевого результату, а не з імітацією переговорів, як це було 5 років до сьогоднішнього часу. А парламент уже другий місяць монотонно розглядає мовний законопроект. Хоча цього тижня спікер обіцяє вийти на фінішну пряму, а на четвер оголосили депутатську мобілізацію. Тим часом у Раді зареєстрували ще одну постанову про відкликання Парубія з посади голови Верховної Ради. І в стінах парламенту активно збирають підписи під документом. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер». Захід продовжує надсилати вітання Володимиру Зеленському з перемогою на президентських виборах. Офіційні Прага та Варшава вже запросили його в гості. Привітав і Держдеп США. Тема українських виборів не сходить і зі шпальт західних газет. Що говорять та пишуть про Україну, розкаже Олена Абрамович. Відкриті до співпраці заради реформ та боротьби з корупцією в Україні. Такий основний меседж у вітальних повідомленнях від європейських лідерів. Підтвердили, що і надалі підтримуватимуть Україну і в Держдепі США. А президент Чехії запросив Володимира Зеленського з візитом. Своїм вибором ваші співгромадяни підтвердили, що не відмовились від амбіції побудувати демократичну, вільну, процвітаючу і мирну Україну, яка більше дбатиме про справді прозоре управління та покращення життя кожної людини шляхом проведення структурних реформ, ніж про націоналістичні гасла. Бентежить питання націоналізму та мови угорського президента. Віктор Орбан у вітальній заяві сказав, що сподівається на розвиток україно-угорських відносин. Нагадаю, Будапешт досі чекає вирішення спору з Києвом щодо освітнього закону. А в Берліні побачили у промовах новообраного президента України виклик російському очільникові. Зеленський зробив дуже цікаву заяву. Він звернувся до громадян на пострадянському просторі і сказав, мовляв, подивіться, те, що можливо в Україні, можливе й для вас. Цими словами він кинув виклик пострадянським структурам, зокрема й Путіну. Якою може бути зустріч Зеленського з Путіним, уже обговорюють у західних ЗМІ. Петро Порошенко не проводив розмов віч-навіч з російським президентом від жовтня 2016-го. І готовність Володимира Зеленського йти на прямі перемовини – це вже позитив, вважає спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Я думаю, те, що він сказав про конфлікти, про свій підхід, це правильно. Він твердо підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Він хоче повернути землі і не збирається відступати від цього. Україна і Росія повинні вести прямі переговори, тому я вважаю, що його бажання поговорити з Путіним – це добре, а не погано. Тим часом видання «Політико» опублікувало свої висновки щодо українських виборів. По-перше, пишуть, що мовне питання дедалі менше розділяє українців. По-друге, міфи про фашизм та антисемітизм в Україні розвінчені. А ще в країні виявилось неможливою перемога проросійських кандидатів. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Колегія суддів, яка задовольнила позов Ігоря Коломойського і скасувала рішення про націоналізацію Приватбанку, поскаржилася на тиск глави держави. Ігор Качур, Володимир Калиберда та Віталія Мельохін просять розпочати досудове розслідування щодо Петра Порошенка, міністра юстиції Павла Петренка та голови Нацбанку Якова Смолія. Причиною звернення стали висловлювання чиновників після оприлюднення рішення суду, а також їх звернення до Вищої ради правосуддя з вимогою перевірити діяльність суддів та притягнути їх до дисциплінарної відповідальності. Такі заяви президента України, голови Національного банку, а також міністра юстиції України були розцінені як прямий тиск і втручання в діяльність суддів безпосередньо під час здійснення ними правосуддя. Наразі таке подання заяви до Вищої ради правосуддя, ДБР та Генеральної прокуратури. Ми чекаємо на відповідну їхню реакцію. Така реакція має відбутися в законодавчий встановлений термін.
Державне бюро розслідувань прийшло з обшуками до своїх колег із НАБУ. Слідчі дії почалися ще зранку. Причина – начебто саботаж співробітниками бюро справи щодо розкрадань в Укроборонпромі. Дозволив обшуки Печерський райсуд Києва. Згідно з його рішенням, розслідування співробітниками НАБУ затягнули більше, ніж на 2 роки. Слідчі ДБР вилучили документи. За їхніми даними, сума розкрадених коштів сягає сотень мільйонів гривень. В рамках кримінального провадження щодо можливої причетності службових осіб правоохоронних органів до корупції в оборонній сфері. Це провадження, як відомо, було відкрите ще в березні за матеріалами журналістського розслідування «Бігос.Інфо». Зокрема, ДБР розслідує можливі зловживання службових осіб Національного антикорупційного бюро України під час розслідування ними кримінального провадження за фактом привласнення майна в особливо великому розмірі. Мова йде про суми, які вимірюються сотнями мільйонами гривень. Тим часом у НАБУ відзвітували про результати власного внутрішнього розслідування у справі Гладковських. Але чим саме воно закінчилося, поки що невідомо. В антикорупційному бюро запевняють, звіт надали дисциплінарній комісії, чекають на її вердикт. А результати обіцяють передати до ДБР та НЗК. Якщо у Володимира Зеленського вистачить політичної волі довести до кінця розслідування корупційних схем в оборонному секторі, він може отримати підтримку багатьох депутатів нинішнього парламенту. Таку думку висловив нардеп Андрій Білецький. Що ж до самої Верховної Ради, то, за його словами, одразу після мовного закону народні обранці мають удосконалити закон про президента України, зокрема, в питанні імпічменту. Можливо, Порошенко, оце от його лебедина пісня буде в тому, що він спробує обмежити повноваження наступного президента через новий закон про президента України. Тут дуже складно сказати, чи правильно голосувати за таку річ, чи неправильно. Тому що, з одного боку, безумовно, треба проголосувати за можливість імпічмента президента. 5 років у нас ця можливість була паралізована, закон про імпічмент не діяв. Таким чином Порошенко відчував себе безкарним. Зеленський – це не мій кандидат, безумовно. Я ставлюся досить песимістично до його можливостей. Єдине, де я готовий працювати, насправді, це питання аудиту армії і Укроборонпрому, взагалі як такого оборонного сектору. Тут я вважаю, що повинні співпрацювати абсолютно всі. Про намір піти з посади повідомив сьогодні голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Щоправда, заяву на звільнення він напише тільки після інавгурації нового президента. На відміну від очільників Львівської, Миколаївської та Закарпатської областей. Геннадій Москаль зробив це сьогодні. Розглянути заяву та підписати має президент, а доти губернатор перебуватиме у відпустці. Обов'язки керівника області нині виконує його заступник. Нагадаю, Геннадій Москаль очолював Закарпаття з липня 2015-го. Року. Максимум 3 червня може відбутися інавгурація. І Геннадій Москаль міг, як мінімум, до цього часу ще залишатися головою адміністрації, але щоб припинити всякі інсинуації про те, що він чіпляється за крісло чи за владу, він вирішив зробити таким чином і вже подав заяву про звільнення за власним бажанням. Новий претендент на крісло голови податкової у конкурсному відборі, який проводила комісія вищого корпусу державної служби, переміг заступник міністра фінансів Сергій Верланов. Його рекомендуватимуть на посаду очільника державної податкової служби. Рішення члени комісії ухвалили сьогодні. Працювати у міністерстві Сергій Верланов почав майже рік тому. На посаді заступника міністра чиновник займався реформуванням державної фіскальної служби, податковою та митною політикою. Тепер його кандидатуру має підтримати Кабмін. Традиційні виборчі технології цієї президентської кампанії замінив віртуальний сюжет. Таку думку висловив президент Центру соцдосліджень Софії Андрій Єрмолаєв. На його думку, електорат, втомлений становищем в країні, замість аналізу заяв кандидатів, обрав шлях карнавальної форми голосування. Експерт пояснив, що Україна зіткнулася з феноменом, коли традиційні прийоми та технології суспільство проігнорувало. Натомість пішло за визначеним сюжетом і ролями, які відвели кандидатам. Общество в условиях войны, депрессии и медиазависимости вело себя
так, как мы не привыкли. Оно и правда стремилось к переменам, но переменам, которые бы соответствовали неким канонам понятного им народного сюжета «Победы добра над злом». А этому соответствуют разнообразные маски. В каждом обществе они формируются, естественно, нет канона, нет магазина, в котором можно маску правильно купить. Она формируется историей, какими-то культурными кодами. И тем не менее, есть в подобного рода сюжетах карнавальных, есть обязательно добрый, наивный герой, дурачок, Иван Дурачок, кандид, как угодно, и зло, часто абсолютное. На передовій сьогодні один загиблий. Ще одного нашого військового пораненого бойовики 7 разів били по українських позиціях, зокрема, із забороненої зброї. Переважна більшість обстрілів у Донецькій області. Докладніше про ситуацію розкаже Ірина Баглай. Селище Зайцеве вже 5 років, як розділене лінією фронту на дві частини. На ситуацію тут не вплинули ані оголошені режими тиші, ані вибори. Загострення ми не бачимо, але стріляють постійно, як і до виборів, так же само і після. І якщо наші оборонці давно вже стоять попереду підконтрольної частини селища, в полі, то окупанти розташувалися поміж будинками. І між хатами, і під хатами. Спостерігаємо їхню вулицю, там, де вони ходять. Чи є вони, чи немає. Постійно за ними видано спостереження. Саме таке розташування вогневих точок ворога ускладнює бійцям можливість придушити вогонь. Вони їздять по їхніх дорогах, вони стріляють, буває, з їхніх будинків. Ну, не знаю, як з будинків, але з їхніх, тобто, з їхнього напрямку, скажімо так. У бік бійців полку «Азов» летять і кулі, і гранати, і міни. Щоправда, артилерія бойовиків, визнають військові, працює нечасто. Саме Зайцева під Горлівкою вже не один рік улюблена ділянка снайперів-найманців. Коли будують позиції, коли хлопці виглядають подивитися вночі, працюють з тепловізорами. Тобто потрібно бути дуже акуратним для того, щоб не попасти. Реакція ворожого снайпера на рух миттєва. Як тільки ти висовуєшся, він може зразу постригнути, спостерігає постійно за позицією. Гастролерів стрільців видають і характер вогню, і зброя. Працюють професіонали, які самі по собі одиночка заїжджають потренуватись просто на хлопцях. Добре зведені бійцями полку «Азов» укріплення надійно захищають їх від пострілів снайперів та гранатометників. А от на відкритих ділянках на них може чатувати небезпека з неба. Багато хто коректує вогонь зі безпілотників. Тут були безпілотники, які скидали вибухові пристрої. Також по наших сусідніх позиціях. Ударні безпілотники, так? Ну, або ударні, або це в когось досить прямі руки, він міг таке зробити. А як, що кидали саме? Саморобні вибухові пристрої. Тобто це маленьке, щось подібне на гранату. А от наближатися до позиції азовців бойовики не наважуються. Ірина Баглай, Сергій Мясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». Заробітки на армійцях у розтраті 22 мільйонів гривень, призначених на реабілітацію українських військових, підозрюють колишнього керівника Держслужби у справах ветеранів АТО. За даними ДБР, службовець вказував недостовірні дані щодо кількості учасників бойових дій на Сході, яким нібито було надано допомогу. Сьогодні, як з голови Держслужби повідомили про підозру, тепер правоохоронці вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. До 321 зросла кількість загиблих внаслідок терактів на Шрі-Ланці, серед них 45 дітей. Відповідальність за вибухи на католицький Великдень взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Чи можна було запобігти трагедії? Дивіться далі. Під ранку неділі вся країна живе, немов на бомбі сповільненої дії. Напередодні вранці – новий вибух біля храму Святого Антонія. Поліція продовжує знаходити та знешкоджувати все нові й нові детонатори. Жителі острова досі не можуть оговтатися від наслідків трагедії. Я пішов до церкви зі своєю дочкою та дружиною. Під час завершення богослужіння я вирішив вийти з храму. Через 5 хвилин пролунав вибух. Я одразу побіг до церкви і побачив своїх дружину та доньку на підлозі. Мертвих. Вибачте, більше я нічого не розповідатиму. Знаєте, я більше ніколи не піду до церкви. Я просто не зможу перебороти свій страх і зайти туди. Сьогодні в країні день жалоби. Жителі столиці зібралися біля храму, де стався один із терактів. Приходять зі свічками і моляться. Над вулицею вивісили чорні і білі стрічки. Це шрі-ланкійська традиція на знак поваги до померлих. Тут неможливо знайти людину без сліз на очах. Усі плачуть, і родичі загиблих, і друзі. Ми молимося за них, просимо в Бога миру і гармонії.
Відповідальність за теракти взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Раніше поліція Шрі-Ланки звинувачувала в скоєному місцевих релігійних екстремістів, які вирішили помститися за напади на мусульманські мечеті в Новій Зеландії. Однак не виключала, що не обійшлося без допомоги міжнародної терористичної мережі. Служба безпеки продовжує розслідування зовнішнього втручання, а деякі докази вказують на зв'язок смертників з Ісламською державою. Ми встановили, що деякі з терористів повернулися до Шрі-Ланки після поїздки за кордон. Можливо, це було щось більше, ніж просто подорож. Цей варіант ми також розглядаємо та закликаємо інші країни надати нам допомогу та розпочати власне розслідування. Їхні громадяни також постраждали внаслідок цих вибухів. Іноземні дипломати вже почали пропонувати Шрі-Ланці свою допомогу. Співчуття висловлюють лідери країн з усього світу – Сполучених Штатів, Франції, Японії, ЄС. Франція висловлює солідарність владі Шрі-Ланки. Ми готові надати будь-яку допомогу. Співчуваємо рідним і близьким загиблих з усіх країн і народу Шрі-Ланки, який заплатив високу ціну за сам факт існування тероризму і релігійної ненависті. Найтрагічніше, що про підготовку терактів було відомо ще за 2 тижні. Застереження отримали керівництво поліції та президент. Але через його конфлікт з прем'єром очільникові уряду нічого не доповіли. Родинам загиблих в уряді пообіцяли по 1 мільйон рупій. Це близько 6 тисяч доларів компенсації. А зруйновані храми та готелі зобов'язалися відновити бюджетним коштом. Оксана Гашева, Анна Філь. Подробиці телеканал Інтер. Відмовитися від імпорту російських нафтопродуктів запропонував прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, уряд домовляється про поставки з інших країн. А ще цього року Кабмін знову добре профінансує ремонт доріг. Роботи вже стартували на трасі Київ-Одеса. Наші кореспонденти все бачили. Траса Київ-Одеса. Тут завжди нескінчений потік машин і шалене навантаження на покриття. Автобан уже давно вкрився латками. Капітального ремонту майже не було. Сергій у розпачі. Каже, вже й забув, коли комфортно їздив трасою міжнародного значення. Це робили автобан коли-то, а вийшло не автобан, а автобум. Дороги нет вообще. Кругом латки, латки. Так, наляпали і все. Та з минулого року дорогу все-таки почали ремонтувати. Щойно потеплішало на вулиці, шляховики знову взялися до роботи. Зруйноване покриття повністю знімають, натомість кладуть нове. Це середній поточний ремонт ділянки траси на межі Черкаської і Київської областей. Такі ж роботи ведуться на автобані та в межах Вінницької області. Майстер з укладання асфальту Роман запевняє, нове покриття прослужить щонайменше 10 років. Але за умови, що перевантажені машини не їздитимуть. Таких не повинно бути, фури повинні на весах не пропускати і контролювати. Воно ж просяде, почнуться колі і почнуться ями. Проінспектувати ремонт на трасу проїхав прем'єр-міністр. Керівник Черкаської обласної служби автодоріг доповів Володимиру Гройсману, що найближчим часом планують відремонтувати 10 кілометрів покриття. Щоправда, поскаржився, наданих державою 200 мільйонів гривень вистачить тільки на 6 кілометрів. Ділянка дороги від кордону з Київською областю і протяжністю близько 10 кілометрів. Це плюс 10. Близько 10 кілометрів. Проте фінансування є тільки на 6 кілометрів на даний час. Будемо просити, якщо далі ви там зекономите і побудуєте 12. Жарт це був чи настанова, прем'єр не уточнив. Але запевнив, особисто контролюватиме кожну копійку, витрачену на ремонт. Цьогоріч держава виділила на відновлення траси Київ-Одеса рекордні 800 мільйонів гривень. За них мають полагодити 70 найаварійніших кілометрів дороги. Загалом до 2022 року уряд планує з'єднати всі обласні центри країни якісними шляхопроводами. Йдеться не про ямки. Ремонти. От ми були зараз в Київській області, переходимо вже на середній поточний ремонт великими картами, правильними вирубками, там може бути і гарантія, і мон буде стояти. Завдання – збільшувати капітальний ремонт реконструкції будівництва, зменшувати ямковий ремонт. Фактично зараз цей процес вже пішов. Наступного року держава планує профінансувати подальший ремонт траси Київ-Одеса на 2,5 мільярди гривень. Ці кошти залучать не тільки з дорожнього фонду, а й з міжнародних фінансових організацій. Ольга Теребинська, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Вкрали, бо погано лежало. Столична поліція заарештувала злочинців, які поцупили у Франції картину вартістю 1,5 мільйона євро. Сьогодні її офіційно повернули французькій стороні. Грабіжники – українці. Один із них визнав провину і порадив французам
краще охороняти культурні пам'ятки. Мовляв, до крадіжки їх підштовхнула відверто погана система безпеки в музеї. Нагадаю, картину «Порт Ларош» авторства Поля Сіньяка вкрали торік. Зловмисників шукали усім Євросоюзом, а знайшли полотно на одній з київських квартир під час спецоперації з затримання підозрюваних в іншому злочині. Хочу подякувати поліцейських. Кримінальний розшук міста Києва, кримінальний розшук центрального апарату і всю групу, яка працювала над тим, щоб ця картина змогла повернутися. І вважаю, що найближчим часом ми зможемо цю картину передати непосредственно в музей. Скоро вона зможе переїхати во Францію, дуже, дуже важливо. Я дуже-дуже reconnaissant. Вдячна. Спасибо поліції, спасибо всім вам, що ви знайшли і що це, я думаю, знак співпраці, що от ми так швидко організували все це і знак бажання працювати далі вместе. Держслужбовцям, пенсіонерам держава повинна перерахувати соціальні виплати. В цьому впевнений голова парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Сьогодні за його ініціативою скликали позачергову нараду за участі представників профільного міністерства. Там звітують, мовляв, перерахунок пенсій своїм рішенням зупинила Верховна Рада ще 4 роки тому. Держава так само є законодавцем моди використовувати рабську працю людей. Так відбулося з державними службовцями. Завжди підвищені коефіцієнти, завжди три шкури з них здирали, розказували казки, завтра ви отримаєте квартири, післязавтра вам збільшать зарплату, скоро заживемо всі, покращення буде. І наша задача зараз, щоб держава заплатила борг перед цими людьми. 213 закон, який було прийнято у 2015 році, по суті зупинив і призначення, і перерахунки пенсій всіх спеціальних пенсій. Я не буду казати своє відношення, як мені це подобається чи не подобається. Є законодавчі норми, які були проголосовані Верховною Радою, і по суті, з яких ми виходимо. Будь-які ініціативи щодо зміни ситуації, щодо відновлення якихось норм, чи там поновлення перерахунку, сприймається як нова ініціатива і нова норма, яка потребує за собою коштів. П'яна швидка в Івано-Франківську на виклик до хворого приїхала бригада на підпитку. Обурені люди викликали поліцейських, від яких медики намагалися втекти. Чим усе завершилося, розкаже Жанна Дочак. Сини з батьком чекали на ось цій автостанції. Раптом старшому чоловікові стало зле. Син негайно викликав швидку допомогу. Та коли медики приїхали, виявилося, що всі вони були на підпитку. Лікар, фельдшер і навіть водій – усі троє були настільки п'яні, що не змогли надати першу допомогу, розповів чоловік. Він одразу телефонував поліцію, але медики на їх приїзд чекати не стали. Зі слів заявника, він коли ці ознаки виявив, він хотів його зупинити, щоб дочекалися поліції, але водій дав по газах, як з його слів, і чуть його не збив, тому він вирішив все-таки звернутися, щоб ми знайшли цю машину, цей екіпаж. Машину швидкої патрульні наздогнали в одному з дворів міста. Працівники швидкої медичної допомоги рухались по тротуару, що було досить дивно, тобто вони намагалися втекти, уникнути спілкування з працівниками поліції. Вже по факту вони були зупинені. Проходити тест на алкоголь на місці медики відмовились. Їх відвезли до обласного наркодиспансеру. Результати підтвердили – всі троє вживали спиртне. За допустимої норми 0,2 проміли в лікаря і фельдшера показник був у 4 рази вищим, а у водія швидкої – 6. Сьогодні Івано-Франківська станція швидкої допомоги гуде. Всі розмови – лише про пригоди колег. Якщо це дійсно би так було і буде доведено, ну це пляма, ви розумієте, на весь колектив. Я знаю цих людей, мені просто це, ну вони багато років працюють, мені просто дивно. Мені не віриться в це, чи це правда, це треба ще довести. За словами головного лікаря станції, в закладі розпочали службове розслідування. Медиків, які дозволили собі приїхати на виклик на підпитку, відсторонили від роботи. А от водій працює з тимчасовим посвідченням. Адже на станції катастрофічно не вистачає водіїв. Більше як 20 місць вакантні. Буде звільнення з посади, якщо ми будемо мати юридично підтверджену доказову базу вживання алкоголю. Визнають, що вони пили вдома, що вони на робочому місці це не вживали, тобто в них був стан після сп'яніння напередодні. Їх зупиняли ввечері і, ну, чесно кажучи, тоді просто питання, скільки ж це треба було випити накануні ввечері, щоб наступний день ввечері в тебе знову був такий показник алкоголю.
У поліції на водія та медики склали протоколи, а чоловіки з хворим батьком змушені були їхати в лікарню на таксі. Жанна Дучек, знову «Автонас», подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Тисячі вчителів вийшли на протести у Варшаві. Під будівлею Міністерства освіти зібралися педагоги з усієї країни. Основна вимога – збільшити зарплату щонайменше на 1000 злотих. Це майже 7 тисяч гривень. Безстроковий страйк польські вчителі оголосили ще 3 тижні тому. Вони відмовилися виходити на роботу та регулярно збираються на протести. Запевняють, що їх підтримують і батьки учнів. У багатьох школах через страйк не вдалося провести іспити. Ми виступаємо проти деформування освіти, яке зараз відбувається, проти ненависті, з якою відносяться до вчителів. Тож ми вирішили не сидіти у Вроцлаві, а піти до тих, хто може щось змінити. Я викладаю історію та громадянську освіту. Я завжди вчила своїх учнів брати справу у свої руки та бути активним громадянином. Я думаю, це зараз якраз той момент, коли я повинна продемонструвати теорію на практиці. Великдень для героїв. Волонтери, родичі героїв Небесної Сотні та культурні діячі зібралися разом, аби спекти паски та розмалювати писанки. Їх передадуть на фронт військовим, які несуть службу на свята. Катерина Сривкова все бачила. Вим'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вим'я Отця і Сина, і Святого Духа. Така велика паска збирає довкола себе небайдужих уже 3-й рік поспіль. До вимішування тіста долучається кожен. Тут жодного новаторства, готують за стародавнім традиційним рецептом, докладаючи досвід власних родин. І усе з думками про захисників України. Це маленька крапелька така, просто сказати, ми пам'ятаємо, ми з вами. Було так весело, бабця просила, щоб ми не шуміли, що коли тісто стоїть, має бути тихо, має бути спокійно, сваритися не можна, бо паска не випечеться, не виросте. Хоча в народі і кажуть, що тісто любить тишу, авторка проєкту запевняє, це не єдина умова для того, щоб паска підійшла. Ще жодного разу нас не було, щоб в нас паски не піднялися. Подивіться, скільки любові, захоплень і скільки тепла. І не можна забути тих, кому я зобов'язана своїм столом на Великдень. Мар'яна Гріїв, не бійся, не бійся. Володимир разом із сином Юрчиком розмальовує писанку для бійців на фронті. Робимо 40 клинців називається ця писанка. Намагаємося навчитися цього. Я вмію не набагато краще, ніж він. За творчим процесом стежить майстриня. Наталія розписує писанки вже понад 25 років. Каже, кожна риска на великодньому яйці – це традиційний символ із глибинним змістом. Найчастіше писанка вирішує, якою вона буде. Робилися хрестоподібні символи, які були присвячені смерті та воскресінні Ісуса Христа. Зазвичай пасхальна писанка була світлих відтінків, жовтих, червоних. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Уже 3-й рік поспіль на Великдень вшановує його пам'ять та пам'ять інших героїв саме у такий спосіб. Ми вкладаємо душу, яйце – це як частинка сонця, тому що сонечко вкладено всередину яєць. Світло, яке нам осяває шлях у майбутнє. Засвітили наші хлопці, і воно нам має сяяти. Частину пасок передадуть до святкового столу нашим захисникам на фронт. А вже у п'ятницю волонтери та родичі героїв зберуться на алеї Небесної Сотні, щоб прикрасити її писанками та вшанувати пам'ять загиблих запашною паскою. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». До Великодня вже готуються по всій країні. Завбачливі господині почали закуповувати продукти до святкового столу. Скільки коштуватиме? Цьогоріч великодній кошик вирішили дізнатися мої колеги. Вони пішли на ринок та перевірили ціни. У середмісті Івано-Франківська великодній ярмарок. Писанки, рушники, свічки, прикраси та кошики. Від традиційних з лози до новинок сезону із сіна. Ціни стартують від 80 гривень. Наші кошики привезні. Кошики дуже гарні, обирають наші умільці, у нас є дизайн-студія. Умільці обирають кошики, відповідно, ну так, більш барвінково, з трояндочками, були подібні до природних кольорів. У Василя Думи кошики власного виробництва з натуральної лози. Ціни, порівняно з торішніми, зросли на 50 гривень. Ціни у нас доступні від 100 гривень, від 100 гривень, такі 150, 250. В цьому році найпопулярніші такі білі кошики, щось. Ну, це акрилова краска, вже їх красимо отак. Від різноманіття товару очі розбігаються, кажуть покупці. Проте визнають, при виборі все ж орієнтуватимуться саме на ціну. Щоб гарний був і вмістимий,
Ну і, звичайно, аби ціна була відповідна, так чи ні? А які ви сподобали? Яка ціна? Ну, тут для вас нормально. Для мене 250. Це нормально для вас? Ну так, трошки, ну а що робити? А от вартість рушничків та елементів декору вже кілька років незмінна. 30, 40, 40, 60, 120, 60. Так, тому 5 років назад. Ціна одинакова. Здорожчали й продукти. За хрін на ринку просять 6 гривень. Майже півсотні доведеться викласти за великодню паску. Піднялися ціни і на м'ясні вироби. Останнім часом ковбаска стала смачніша, так як сировина подорожчала. В основному ковбаска стала смачніша на 5 гривень, а м'ясо стало на 10 гривень дорожче. Грудиночка, та, що копчена на дровах домашня, 195 гривень. Балики, ті, що домашні, значить, 280 гривень. Шинка, ошийки, 255 гривень. Переважно колечка йдуть на паску. А так це вже додатки йдуть по половинці, по частинці, ну, комусь там. А в основному м'ясне люди собі печуть. За підрахунками фахівців, порівняно з минулим роком, вартість великоднього кошика зросла майже на 8%. Тож тепер він коштує в середньому 700 гривень. Ой, дуже багато. Десь на м'ясне піде коло 500 гривень, аби не більше. От дивлюся по цінах, десь так до 500 гривень буде. Той рік трошки було дешевше. Хоча ціни і кусаються, кажуть прикарпатці, та на святах вони економити не збираються. Тому цьогорічний великодній стіл буде не бідніший, ніж торік. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Тисячі тюльпанів на власному подвір'ї висадила жінка в Миколаєві. Вони квітнуть різними барвами кілька тижнів. Подивитися на тюльпанову веселку господиня щороку запрошує усіх охочих. Чи багато таких бачила Марина Михайловська? Це попугай, але насправді він міняє свій цвіт від такого от оранжевого, світло-оранжевого до ярко-малінового. Схожі на троянди чи гвоздики. Второчкуваті, махрові, дохм'яні або зовсім непримітні. Загалом майже 150 сортів. Про свою колекцію тюльпанів пані Інна може розповідати годинами. А почалося все 15 років тому, коли висадила кілька цибулинок. Потім додавала нові сорти і поступово квіти захопили всі 3 сотки городу. Нині подивитися на клумбу приходять і друзі, і зовсім незнайомі люди. Задумалась просто поділитися з людьми красотою. Задумалась показати їм, що красота може бути тут у нас, і не обов'язково в неї вкладати там якісь бешені гроші, щоб побачити щось красиве. Тобто це все є тут у нас, і ще показати їм, що можна цією красотою ділитися. Достатньо багато записується груп іменно для діток, скажімо так, з особливостями. Красота, яркі краски, це все, звісно, благотворно впливає на всіх людей. Зазвичай тюльпани квітнуть кілька тижнів. Проте доглядати за ними потрібно чи не цілий рік. Тут близько 7 тисяч квітів. І кожну потрібно полити, викопати, обробити цибулини, сформувати клумби. Впоратися із цим жінці допомагають усі небайдужі. Ми стараємося висаджувати тюльпани по колористичній гамі. Дарвінові гібриди, тобто обикновений бокал, разноцвітний, вони цвітуть раніше. Позже бахромчаті, позже ліліцвітні, саме позже зацвітають чорні і білі. Віднедавна тут з'явилися кілька десятків кущів троянд. Господиня жартує, місця на ділянці скоро не вистачатиме. І мріє, що колись тюльпанова веселка перетвориться на такий собі ботанічний сад. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер». Не дочекаєтесь. Дональд Трамп заявляє, Конгрес не зможе оголосити йому імпічмент. Хто на цьому наполягав і чому, знає Дмитро Анопченко. Від кінця минулого тижня тут, у кулуарах Конгресу, постійно лунає слово «імпічмент». Сенатор від штату Масачусетс Елізабет Уоррен закликала колег усунути президента від влади. Звинувативши його у перешкоджанні правосуддю, мовляв, Дональд Трамп намагався загальмувати розслідування спецпрокурора Мюллера. Звучить це серйозно, адже Уоррен разом з Джо Байденом вважають однією з головних кандидаток від демократів на президентських перегонах 2020-го. Але і Дональд Трамп не забарився з відповіддю і зовсім, як в одеському анекдоті, сказав «не дочекаєтеся, імпічменту не буде». Для захисту президент обрав ту ж саму доповідь спецпрокурора Мюллера, висновків якого в Білому домі так боялися. Заявивши, оскільки це розслідування нічого не виявило, тож і провини немає, а отже і усунути його не вдасться. Більше того, тепер
Тепер президент гучно заявляє, у цьому полюванні на відьом ситуація змінилася на протилежну, натякаючи на те, що це демократи намагалися вплинути на результати виборів, збираючи на нього досьє і, по суті, переадресовуючи їм звинувачення у скоєнні посадових злочинів. Розуміючи, що російська тема практично вичерпана, тут у Конгресі шукають новий спосіб дістати Трампа і завдали фінансового удару. Вимагають його декларації за останні 10 років. Зі зрозумілою метою знайти там порушення і таки усунути президента з посади, якщо такі порушення можна буде розцінити як злочин. Теоретично, шанс зробити це невеликий, але є, тому Трамп подав до суду, щоб не дати доступу. Головний аргумент – запит політизований, мовляв, демократи хочуть нашкодити йому в будь-який спосіб. Дедлайн сьогодні. Саме до 23 квітня Служба внутрішніх доходів США мала надати інформацію конгресменам, ризикуючи наразитися на звинувачення в тому, що не виконує свою роботу. Трибуна, з якої конгресмени роблять заяви для преси, поки що порожня. Чи поступляться податківці або гнів президента для них страшніший? Все це стане відомо до кінця сьогоднішнього дня. Втім, навіть якщо папери і не надійдуть, а схоже на те, Конгрес все одно за ними весь час полюватиме. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нова змова проти британського прем'єра Тереза Мей може втратити посаду вже у найближчі місяці. Бунтують її соратники із консервативної партії. Яким чином лідера уряду збираються відправити у відставку і за що? Розкаже наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Прибічники британського прем'єра шукають способи її позбутися. Наразі в Терези Мей діє імунітет. Вона виграла голосування щодо вотуму недовіри 4 місяці тому. Тож тепер, до грудня, колеги з консервативної партії не мають права її чіпати. Але це не зупиняє тих, хто глибоко розчарувався в прем'єрові. Вони навіть готові змінити партійні правила. Насамперед, місіс Мей вважають винною в тому, що процес Брекзиту зайшов у глухий кут. А це, у свою чергу, відвертає прихильників від консервативної партії. Уже наприкінці травня вибори до Європарламенту, і консерватори розуміють, сподіватися на гарні результати не варто. Відбілити репутацію партії можна лише завдяки зміні лідера, вважають близько 70% депутатів. Що ж до Терези Мей, то про неї можна сказати ніколи не каже ніколи. Невдоволення в її партії лише наростає, і я не здивуюся, якщо спроби її відставки триватимуть навіть після виборів до Європарламенту. Бунтують проти прем'єра й низи. Голови первинних партійних осередків скликають позачерговий з'їзд консерваторів. Він відбудеться вже наступного місяця. На зібранні мають намір висловити вотум недовіри прем'єру. Це рішення не буде обов'язковим до виконання, але стане серйозним моральним тиском на лідера, а також змусить ще активніше діяти депутатів і таки знайти способи позбутися Мей. Сама прем'єр пообіцяла, що піде з посади, щойно доведе Брекзит до кінця. Та, вочевидь, терпець її прибічникам урветься раніше. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Чому завалився будинок у Стамбулі, навіщо люди лягли на підлогу Лондонського музею та наскільки популярні страви із комах у Нью-Йорку? Про це та інше в нашому огляді. У Болівії автобус упав у 300-метрову ущелину. Загинули 25 людей, ще стільки ж постраждали. Багато хто у критичному стані. Інцидент стався на заході країни. Попередньо відомо, що водій намагався обігнати бензовоз і зіткнувся із зустрічною автівкою. Такі аварії у гірській країні не рідкість. Болівія відома своїми небезпечними автошляхами. Через сув ґрунту в Стамбулі завалився 4-поверховий житловий будинок. Опорна стіна споруди просто з'їхала зі схилу. Мешканців будинку вивели заздалегідь, тож ніхто не постраждав. А сам обвал вдалося зняти на відео. Виїхали також жителі 10 сусідніх будівель. Вони теж можуть зруйнуватися. Британські кліматичні активісти влаштували лежачий протест у Лондонському музеї природничої історії. Сотні людей повлягалися на підлогу у холі закладу під знаменитим гігантським скелетом синього кита. Виступи, які тривають у Британії 9-й день, мають на меті змусити владу до рішучих заходів із протидії глобальному потеплінню. За цей час поліція заарештувала понад 1000 протестувальників, однак людей це не спиняє. Дональд Трамп відсвяткував католицький Великдень традиційною розвагою. Разом з дружиною Меланією та великоднім кроликом приймав у Білому домі кілька сотень дітей. На галявині перед офіційною резиденцією влаштували змагання з катання яєць. Ці американські традиції вже 1,5 століття. Опісля президент із дружиною фотографувалися з дітлахами, а Меланія читала малятам книжку, доки вони стрибали в класики.
Аукціонний дім «Беверлі Гілз» готує великий розпродаж спортивних раритетів. Зокрема, з молотка підуть олімпійський смолоскип, який ніс Мухаммед Алі на іграх 96-го року в Атланті, пара кросівок із автографом Ліонеля Месі, золота медаль довоєнної Берлінської олімпіади та навіть старий паспорт легендарного футболіста Пеле. Лотів, пов'язаних із футболом, у колекції найбільше. І саме довкола них очікується найдужчий ажіотаж. Таргани та мурахи у стравах високої кухні. Такими делікатесами частують у нью-йоркському ресторані. Тамтешній шеф-кухар – завзятий екоактивіст та кулінарний експериментатор. Ідею нагодувати клієнтів комахами перейнявся після доповіді ООН. Мовляв, це поживні і екологічні харчі майбутнього, адже містять необхідні людині білки та жири, а промислове вирощування шестилапих набагато ощадливіше за виробництво яловичини. До всього споживання комах у їжу – неодмінна частина традиційної кулінарії багатьох народів. У Великій Британії через діжку пива побилися жителі двох селищ. Це давній великодній звичай з майже тисячолітньою історією. Щороку найзавзятіші жителі сусідніх населених пунктів Галатон та Медбурн змагаються, кому дістанеться підкинута на поле бочечка. Після запеклих баталій переможці і невдахи братаються і йдуть їсти традиційний заячий пиріг. А також влаштовують костюмований парад вулицями рідного селища. Таїланд готується до коронації нового правителя. У буддійському храмі в Бангкоку провели урочистий ритуал. На золотих тарілках викарбували ім'я, титул і гороскоп наступного короля. Участь у церемонії брали монахи і придворні астрологи. В тайській культурі у них особлива роль. І зірками радяться навіть для прийняття політичних рішень. Коронація нового монарха триватиме з 4 до 6 травня. Востаннє таке дійство проводили у 1950 році. Тоді зійшов на трон попередній король Пхумібон Адульядет. Він правив 7 десятиліть і помер у 2016 році. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.